Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і ми продовжимо говорити про те, які ж результати принесли для України головні геополітичні події тижня. Звісно, найголовнішою, мабуть, є в цьому плані саміт Великої Сімки, який от завершився напередодні. І там, саме на цьому саміті Великої Сімки, Україна уклала безпекові угоди з двома державами, які належать до числа провідних економік світу. Це з Японією та Сполученими Штатами. Хтось доволі скептично ставиться до ось такої тези, як безпекова угода, тому що, мовляв, ніяких там безпекових гарантій вона не дає. Але все-таки разом з тим це велике досягнення, теж сходяться на думці низка дипломатів. Зараз ми про це й будемо говорити. До нашого ефіру вже долучилася Вікторія Вдовиченко, програмна директорка з безпекових студій Центру оборонних стратегій. Вікторія, мої вітання. Моє вітання, також доброго ранку, студія. Так, давайте почнемо, мабуть, зі Сполучених Штатів. В Україні кажуть, що аналогів угод між Україною і Сполученими Штатами не було ніколи. Чи це дійсно так? І що, зрештою, дає ця безпекова угода між Києвом і Вашингтоном? Щось кардинально нове чи просто документально, юридично фіксує те, що Україна уже і так і отримує, якщо ми говоримо про озброєння від США, і те, що і так вже робиться, відбувається? І давайте поставимо крапку в питанні гарантій. Ця угода передбачає якісь гарантії чи не передбачає? Давайте почну з останнього. Гарантії, як таких, ця угода не передбачає, але є але. Дійсно, безпекова угода між двома країнами – це щось, що Україна вперше підписує такого масштабу. І це неймовірно важливо. Мова йде там про надання зброї та спільне виробництво, постачання винищувачів, оборонних систем, таких як Patriot та F-16. Вона говорить про співпрацю у сфері економічного відновлення реформ. І також вона зазначає про те, що США мають намір утримувати російські активи в замороженому стані, доки Росія не сплатить збитки, завдані Україні. Але крім цього, є ще низка тих речей, які якраз те, що ви наговорили на самому початку, власне, важливе для розуміння. По-перше, вона підписана між президентами двох країн, тому що всі попередні, навіть дуже часто в медіа ви можете чути Будапештський меморандум, який згадується, да, і таким чином хочуть дехто з експертів порівняти його. Я нагадаю, що він був, до речі, підписаний на рівні міністрів. І він був саме називався меморандумом, а не угодою, як цього разу. І це дійсно є сильним плюсом. Звісно, це надає йому особливої ваги, але тут, звісно, є ще й вразливість, тому що дуже багато говорять експертів про те, якщо після виборів Сполучених Штатів прийде президент Дональд Трамп, він захоче переглядати ці угоди і, можливо, навіть перепідтверджувати і так далі. Інший плюс, звісно, те, що в угоді наголошується проміжний характер, тобто мається на увазі до набуття членства України в НАТО. Тобто вона не є замінником ні запрошення, ні просто якимось фіксацією вступу України до Альянсу, а лише тою проміжною ланкою, в англійській варіанті взагалі бридж, да? Тобто мостиком чи майданчиком для того, щоб Україна набула членства. І формулювання, що Сполучені Штати підтверджують майбутнє України в НАТО, одне із тих, які заслуговують на уваги і в першу чергу є позитивом. Плюс, як я вже зазначала, безпекова угода чітко прописує суму виділених коштів, принаймні на перший рік. І це також один із фіксованих позитивів. З іншого боку, чи дається якісь безпекові гарантії, знову ж таки, власне, я повертаюся до вашого запитання, ні. Тому що вона дає тільки допомогу, якщо Україна того потребуватиме, і захист територіальної цілісності і
принципі, захист громадян України – це справа самої України. І в цьому нам потрібно просто мати розуміння, коли ми говоримо, правильно називаючи її, не гарантії саме, і якраз українське керівництво правильно не називає це гарантіями, називає саме запевненнями, да? Тобто домовленостями, які підписали обидві держави. Може, трошки заплутано, ви мене поправляйте. Так, а я хочу ось що уточнити. В технічних моментах є дуже багато аспектів, з яким нам треба буде насправді жити і існувати на найближчі роки, в тому числі нівелювати оці політичні перипетії, які можуть статися в зв'язку із виборчим процесом, який триває в Сполучених Штатах. Ось, в мене якраз питання стосовно виборчого процесу в Сполучених Штатах. Ну, не безпосередньо, але. Бо я читала публікації в американських медіа, і вони звертають увагу на те, що ця безпекова угода, яку підписали Байден і Зеленський, вона так звана, вони її називають, це виконавча угода, яка не є обов'язковою до виконання майбутнім президентом. Мовляв, якщо буде якийсь новий президент і він не захоче виконувати цю угоду, то він може її не виконувати, і в цьому документі немає ніяких запобіжників. Чи це так? І так, і ні. Власне, давайте збалансуємо відповіді наших, там, скажімо, коментарів, які ви читали. В першу чергу, балансуючим фактором те, що навіть, я знаю, що Офіс Президента, коментуючи це питання, називав те, що вона буде даватися на, ну, ніби як ратифікацію Конгресу, да? Тобто двопалатним, і таким чином робить ось цей, знаєте, запобіжник політичної турбулентності чи виборчої турбулентності. А як часто Конгрес Але з іншого боку, ніяким чином це не відміняє той факт, що якщо дійсно президент майбутній, один із президентів Сполучених Штатів, захоче її перепідписати, переглянути, такого запобіжника, на жаль, немає. І це один із мінусів, в тому числі цієї угоди. Тобто, якщо прийде Дональд Трамп, якщо він стане президентом, умовно кажучи, і йому не сподобається ця угода. Ні, вона йому може сподобатися, він її може навпаки посилити. Та? Він людина непередбачувана. Але може прийти і сказати, що мене це взагалі не цікавить. Так, як, здається, було з Іраном. Він доволі сильно звузив відносини США і Ірану. То він може, в принципі, її скасувати. І тут дипломатичні зусилля Києва і попереднього президента США виявляються, ну, марними, нівелюються повністю. Тобто є такий сценарій, давайте назвемо це так, потрібно розглядати. І це те, що, в принципі, ми як експертне середовище намагаємося роз'яснювати, що такий шанс поки що мінімальний, але тим не менше недостатньо мінімальний, щоб його нівелювати, він існуватиме. Як далі, як ви знаєте, що це політична рамка, да? Тобто усі угоди ми... Минулий раз, коли з вами спілкувалися, я навіть тоді пояснювала, що це саме політична рамка. І кожна країна далі разом з Україною працює над внутрішнім наповненням її. Да? Но наразі оця угода, назвемо її так, безпекова, да, між двостороння, між Україною і Сполученими Штатами, вона вже є частковою з наповненням. Тому що вона конкретно передбачає і суму фінансової допомоги, військової допомоги, да, яким чином буде відбуватися взаємодія, координація зусиль. Тобто оце часткове наповнення, воно вже розпочалося. Це дуже відмінно, до речі, від першої угоди з Великою Британією, тому що там наповнення відбувалося поступово. Тобто спочатку угода підписувалася, а потім додатковими заявами, в тому числі і британської сторони, якщо ми будемо порівнювати, вона наповнювалася конкретними кроками. Тут це відбулося одразу. А тобто, як далі буде відбуватися ось це наповнення, як механізм координації зусиль міжурядовий, і тут я дуже важливо хочу підкреслити, між урядами і координація міністерств українських, і координація уряду Сполучених Штатів буде відбуватися. Це те, що називається внутрішнім наповненням, це те, що нам потрібно буде готувати, і ми це вже цим займаємося, розглядаючи кожну угоду окремо. Тобто від британської, починаючи, яка була першою, закінчуючи Сполученими Штатами, Японією, які ось були підписані на полях саміту групи семи в Італії.
Зараз ми до Японії ще підійдемо. Я ще хочу один момент прояснити по угоді зі Сполученими Штатами, бо її текст передбачає також посилення Сполученими Штатами повітряних сил Збройних сил України. Давайте детально, що це означає? Чи є там якісь конкретні терміни, коли Україна отримує винищувачі, які винищувачі, в якій кількості? Що там йде? Що там йдеться про посилення українських повітряних сил? А це якраз та частина внутрішнього наповнення, яка дискутується, як ви знаєте. Тобто політична рамка задана, тому я кажу, що з одного боку це дійсно безпрецедентний крок в контексті підписання угод, з іншого вони ще будуть в процесі, тобто процес перемовин, він не зупинятиметься підписанням цієї угоди. Тобто будуть іще домовленості, коли поступово США будуть відкривати завісу, скажімо, нам, громадськості, разом із українською стороною, що саме ця угода, чи на базі, чи на підставі цієї угоди Сполучені Штати будуть надавати як підтримку і допомогу Україні. Оце, ще раз кажу, це не є чимось новим, це, в принципі, передбачає кожна із цих угод, яку Україна підписала, починаючи з січня 2024 року, коли минулого року, як ви пам'ятаєте, на полях Вільнюського саміту НАТО країни групи семи заявили, що вони будуть такий механізм виробляти. Зараз він уже, втілюється в життя, але потребує, це тільки стартовий майданчик, називаємо чи це так, чи там перший крок, да, потрібно ще робити кроки 2 і 3 безпосередньо. Від Вільнюського саміту НАТО фактично минув рік, і от я бачила днями заяву Володимира Зеленського. Він сказав, що станом на зараз Україна має намір підписати такі безпекові угоди з 27 країнами, 7 країнами світу, 17 вже підписані, включно з Сполученими Штатами і Японією, і 10 ще збираються підписати. А що по Японії? Про що говорить безпекова угода між Україною і Японією? Чим важливо вона кардинально відрізняється від всіх попередніх? Безпекова угода між Японією і Україною – це конкретна вже дуже фіксована позиція по допомозі Україні. Це 4,5 мільярди доларів від Японії уже в 2024 році. Ця угода фіксує конкретну суму допомоги Японії в Україні протягом наступних 10 років. Це 12 мільярдів доларів. Тобто, в принципі, якщо говорити про конкретну допомогу Японії, це в тому числі і військова допомога, хоча вона не міститься аж настільки деталізації, як, наприклад, угода зі Сполученими Штатами. Тобто це допомога в розбудові, це допомога у відновленні, це допомога з проведенням реформ, це озброєння так само, допомога Збройним силам України безпосередньо, але вона не містить такої, скажімо, деталізації, як угода зі Сполученими Штатами, і трошечки таким чином відрізняється з тих угод, які Україна підписувала з Сполученими Штатами безпосередньо. А хто там на черзі? Угода з ким для Києва зараз була би надзвичайно важливою і доречною? Я знаю, що готується угода з країнами Балтії, тобто це Естонія, Латвія, Литва, це угода з Норвегією, тобто країни Скандинавії готуються, мається всі країни Скандинавії, тобто крім переговори ведуться також із Республікою Ірландії. Нагадаю, Ірландія є нейтральна по статусу країна, і якраз те, що вона розпочала процес перемовин, говорить про те, що ця країна розуміє, що таке російська агресія і загроза російської агресії безпосередньо. Я знаю про перемовини поки що таких угод безпосередньо. Я знаю також, що йдуть перемовини із Республікою Польща, але на якому етапі зараз з ними відбувається розмова і перемовини, поки що не можу цього сказати. Скажіть, будь ласка, от нещодавно знову я в одному з ефірів обговорювала тему відсутності українських послів у низці держав. Здається, їх там понад 20, а в деяких державах немає навіть військових аташе. Мені здається, що якраз в Норвегії це та країна, де немає ні першого, ні другого. А це та країна, між іншим, я знаю, що поки в Конгресі дискутувалося питання американської допомоги, то в Києві,
це так зі слів дипломатів, розроблявся такий план Б безпековий, що і що Норвегія, там Велика Британія, Європейський Союз мали би, так би мовити, підтримати Україну, поки не вирішилося питання допомоги американської. І от а в цій країні, наприклад, Норвегії немає ні посла, ні військового аташе. Чи ви бачите якусь кореляцію між відсутністю посла і військового аташе і тим, як просуваються оці перемовини щодо підписання безпекових угод? А власне, я напевно, що відповім іншим чином. Ми як експертне середовище, ми то працюємо якраз країна Норвегія, і наступного тижня ми готуємо величезну конференцію в Лондоні, де якраз посол Норвегії є одним із запрошених нас, але в королівстві мається на увазі в Великій Британії. Тобто ми якраз готуємо конференцію, яка підсумовує і аналізує ось ці всі безпекові угоди, які підписала Україна. І ми дивимося, яким чином далі безпекова рамка для України не може бути розроблено, тому що ідея або, скажімо, чому безпекові оці угоди чи домовленості, як вони правильно назвати їх, підписується Україна для того, щоб вона забезпечувала безпеку. І яким чином це робити, в тому числі не тільки на території України, а й далі. Да? Тобто для країни, те, що ми називаємо європейською архітектурою безпеки. Ми якраз країна Норвегія, та країна, яка була найбільше зацікавлена для того, щоб прийняти участь. Відповідно, у нас він на найвищому рівні, мається на увазі на рівні посла. Питання тому, чому не призначається, скажімо, посол України в Норвегії, це, напевно, що дискусійне питання, точно не до українського експертного середовища, але, повірте, у нас кадри є, які би могли забезпечити і закрити цю вакантну посаду. І, насправді, дуже важливо, щоб в цій країні також було з ким спілкуватися, тому що Норвегія – одна з ключових, в тому числі в контексті військової допомоги Україні і в реформуванні Збройних сил, що вона робить уже не перший рік. І ми з ними, я як представник експертного середовища і так само в різні аналітичні центри, ми працюємо вже не перший рік з Норвегією. Так, а є, от я розумію, що не українське експертне середовище вирішує, хто і в яку країну поїде, але чи на своєму рівні, чи чуєте ви якісь нарікання, невдоволення, запитання, нерозуміння, можливо, від партнерів, чому так? Чесно, я особисто такого не чула. Тобто, навіть спілкуючися з країнами Скандинавії, називаємо це так, тому що тут не тільки про Норвегію потрібно говорити, і про Ісландію потрібно говорити, і про Фінляндію говорити, і про Швецію безпосередньо говорити, Данію так само. Я таких нарікань не чула. Можливо, вони нам, як представники експертного середовища, не було озвучено. Але ще раз кажу, ми робимо те, що від нас можливо. Якраз от я повертаюся до того, що конференція, яку ми проводимо в Лондоні, це якраз от така фіналізація нас, тобто представників українського експертного середовища, об'єднатися разом з представниками інших експертних осередків, так само, як і парламентарів, в даному випадку не тільки британських, але ще інших країн, які і військових представників, для того, щоб розуміти і дискутувати про те, яким далі чином, як ми говорили раніше, робити ось це наповнення, да? Тобто, коли політична оця рамка вже була підписана, да? Яким чином і який механізм буде найбільш ефективним для того, щоб це наповнення відбулося. То наступного Якщо в Лондоні буде така конференція, там, де ви будете обговорювати питання безпеки, питання посилення війська, було б доречно, щоб там з'явився посол, але, здається, його ще там немає. Та, Валерій? Його ще немає, ми якраз найбільше очікували, що він буде вже до останнього, насправді, віримо, що таке підтвердження буде, але поки що, звісно, ми такого підтвердження не маємо, ми маємо тимчасово повірено в справах, які якраз і буде відкривати її. Ми дуже сподівалися, насправді. А таке питання, а хто це буде тимчасово повірений у справах? Едуард Фесько, який є поки що заступником голови місії України в Великій Британії. Ну, вірте, сподівайтеся тоді. У мене останнє питання. Вікторія, скажіть, будь ласка, от те, що зараз відбувається підписання безпекових угод між Києвом і низкою інших держав, якоюсь мірою це таке було рішення, ухвалене на минулому саміті НАТО у Вільнюсі, коли замість там якогось запрошення в НАТО Україна отримала від держав, так би мовити, гарантії, пропозицію підписати ось такі безпекові угоди. Чи відомо вам, або
чи знаєте ви, можливо, а що для України готують цього разу на саміті НАТО? А от якраз 18 червня ми хочемо запросити представників, ну, це правда, Північно-Атлантичного альянсу в тому числі, тому що, як ви знаєте, фінальне комюніке, чи точніше проект фінального комюніке, він не поки що, ну, експертним осередкам не був озвучений достеменно. А я знаю, що обговорені деякі проекти вже там, в тому числі, в лапках гуляли деякими із медіаканалів і обговорювалися так само. Звісно, що точно можемо завірити чи запевнити те, що там вступ там чи членство нам не буде прогарантовано, скажімо, на цьому ювілейному 75-му Вашингтонському саміті. Тим не менше, ми очікуємо, що це все одно буде формулювання, яке пов'язане з забезпеченням миру і безпеки, і в першу чергу також і фіксацією російської агресії. Я поясню, чому саме фіксація і визнання російської агресії, яка відбувається, є неймовірно важливим. І це те, що якраз сьогодні важливо сьогоднішній саміт, та, який відкрився вже в Швейцарії, тому що він говорить, мається на увазі ось цієї формули миру, та, який зараз проходиться в Швейцарії, якраз сьогодні і завтра. Важливо для того, щоб потім юридично були підстави, щоб ми і інші країни визнавали відповідальність Російської Федерації. Що ми прогнозуємо на Вашингтонському ювілейному саміті, це посилення, звісно, фінансової допомоги, і так само, як і військової допомоги, це тренування, так званий capacity building англійською мовою, да? Тобто це посилення якихось навчальних майданчиків. Це, звісно, ось цей цивільна особа або посада, яка готується в Україні, да? Для України від Північно-Атлантичного альянсу, про що вже заявляв генеральний секретар Єнс Столтенберг НАТО, да? Про те, що буде відкриватися. Ми думаємо, що це точно війде в те, що буде обговорюватися і фіналізовуватися не тільки на полях, а по завершенню Вашингтонського саміту НАТО. Звісно, будуть речі, які, скажімо, важливі для безпосередньо самого Північно-Атлантичного альянсу. Це зміцнення безпеки, це єдність, тому що це ювілейний 75-й саміт. Тобто, знову ж таки, неподільність, непохитність, підтримка і миру, і безпеки. Отакі фрази, чи точніше такі тези, будуть наскрізними в тексті документу заключного комюніке. Це точно ми можемо прогнозувати. Воно для нас важливо, але ми хочемо більше конкретно. Так, відповідно, будемо наполягати на тому, щоб навіть до останнього ми все одно будемо, як представники української експертної спільноти, будемо наполягати на тому, що все одно певні речі, які ми обговорюємо, вони є важливими, вони все одно були включені. Ми спробуємо, принаймні. Вікторія, дякую дуже. Вікторія Вдовиченко, програмна директорка з безпекових студій Центру оборонних стратегій. Ми говорили про якусь міру політичні наслідки саміту Великої Сімки, на якому Україна підписала безпекові угоди з Сполученими Штатами і Японією. Дякую. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.